Пішли виходимо. Слава Україні! Героям слава! Чемпіонат України з футболу сезону 2023-2024 років буде знаковим для всієї Хмельницької області. Адже в першій лізі зіграють одразу три клуби з Хмельниччини – Кам'янець-Подільський «Епіцентр», який виступав у минулій першості, та дві команди, які брали паузу на рік – це Волочиський «Агробізнес» та Хмельницьке «Поділля». І що цікаво, свої перші контрольні матчі в рамках підготовки до нової першості представники Хмельниччини грають між собою. Оновлений «Агробізнес» та «Поділля» зіграли Волочиську минулого вікенду. Хмельничани вийшли на гру, так би мовити, з чистого аркуша. Зібралися ми 20-го числа, готуємося, переглядаємо футболістів. Зараз в команді на контракти на сьогоднішній день тільки два наших футболіста – Костенко і Цибульник. Всі остальні на перегляді, граємо поки гравцями, які на перегляд. Зрозуміло, що поки нема балансу, більше хаоса, але потрібно за короткий час створити знову нормальну команду. Вже розумію, що буде важко, але нічого, будемо старатися. У Волочиську футболісти, які грали за Поділля, намагалися показати свої найкращі якості. Але протистояти «Агробізнесу» було нелегко. Ця команда також пропускала минулий сезон, але вже має 13 нових футболістів. І в грі проти Поділля «Агробізнес» зміг доволі швидко забити два голи. Спочатку на 15-й хвилині після розіграшу з кутового, а згодом і на 20-й хвилині знову після навісу від кутового прапорця. Хмельничани ж змогли скоротити відставання в другому таймі. На 62-й хвилині нападник Поділля, прізвище якого не називають, оскільки той перебуває на перегляді в клубі, обікрав голкіпера команди суперника та скоротив відставання в рахунку. Тож у Волочиську матч «Агробізнес-Поділля» так і завершився з рахунком 2-1. Вже через два дні Поділля провело ще один спаринг. Цього разу в Дунаєвцях проти Кам'янець-Подільського «Епіцентру» – команди, яка минулого сезону в першій лізі посіла шосте місце. Хмельничани першими відкрили рахунок у грі після того, як на 26-й хвилині заробили пенальті. 11-метровий удар реалізував нападник, якого тренерський штаб переглядає. Та втримати цю мінімальну перевагу хмельничани не змогли. «Епіцентр», який зберіг кістях команди після минулого сезону, спочатку зрівняв рахунок, а потім забив ще один гол та переміг з рахунком 2-1. Утім, у Поділлі кажуть, що зараз по результати товариських матчів для них не найголовніше. Насамперед, наставників команд цікавлять гравці, які б могли б захищати кольори хмельницького клубу в новому сезоні. Бачу, що нам потрібно підбирати якісних футболістів. Кимось задоволений, кимось ні, але знову ж нема структури, нема определеного балансу, тому що всі нові футболісти, нема нашого, скажімо, костяка команди, на якому там, скажімо, трималися якісь определені задачі, навіть на товариських іграх. Декого ми навіть не знаємо, що він може на футбольному полі. Випускаємо і десь зрозуміло, що приїжджають непідготовлені футболісти, не встигають, дуже швидко втомлюються, скажімо так, функціонально собі. Ну, так переглядаємо, когось відправляємо, когось дивимося далі. Звісно, хочеться підібрати, скажімо так, хороший склад. Далі на Поділля очікують чергові тренування, пошук оптимального складу та нові товариські матчі. Вже 1 липня в Львові хмельничани зіграють із Рухом, а 8 липня в Хмельницькому із Вінницькою Нивою. 11 липня із молодіжним складом Колоса із Ковалівки також матч відбудеться у Хмельницькому, а 14 липня в Чернівцях проти Буковини.